Що там? Каркуша моя прилетіла. Що вона там дзьобає? Жучки в'їсть. Жучки в'їсть? Воно вона каркуша ходить. Хай їсть. Червячків. Каркуша. Каркуша, птічка, пташечка. Пішла. І не боїться, оце приходить, просто біля мене сідає, крильцями махає. Хай їсть, пташечка. І їсти просто. Така... Це не ворона. Це моя каркуша. Оце... Не знаю, хто це. Прийде... Ну прийде це до мене просто в вікно і батон просить. То на персик сідає на гілку і в вікно заглядає. А вона теж мило краде? Ну, хай то ходить тоді.